Друзі, ми повертаємося у нашу бадьору ранкову студію, і тепер ми покажемо вам дуже і дуже цікавий сюжет. Називається він «Будинок обманка», адже в Києві є унікальний будинок, що розташований по вулиці Трьохсвятительська, 11. І він має свої таємниці, які досі не розкриті. Але для нашої колеги Наталочки Чинталян немає жодних таємниць. Я тобі серйозно кажу. Наташа в нас от молодець. Вона всю таємницю завжди виводить на чисту воду. Тож подробиці, правдиві подробиці, далі у сюжеті від Наталки Чинталян. На перший погляд, ця будівля – звичайна триповерхова міська споруда. Так здається спочатку. Але якщо ви обернетесь і проведете очима зверху донизу, то виявиться, що там цілих 5 поверхів. І назва цього дому – «Будинок обманка». Побудували ось цей будинок у 1912 році. Саме завдяки незвичному рельєфу. Якщо будиночок називають обманкою, то сам двір – двором-колодязем. Цей будинок створювався як прибутковий дім, готель, де оселялися багатії та просто чоловіки, що бажали розважитись. Так, цей дім довгий час славився як публічний. Архітектурний об'єкт, що стоїть на схилах, має вигляд класичного, водночас таємного будинку. Ну, це я говорю, там спускалися вниз, дивилися, чому провалюються тут тротуари, дорога іменно в цьому місці. Тут якраз отак, де машини стоять, отак по такому ж тротуару. Іде тунель, але він завалений, далі не можна пройти, але там говорять монахи звідси, говорять, що тут тунелі зроблені аж до лави. Мабуть, у них є якісь схеми, що світ. Будинок обманка розташувався на вулиці Трьохосвятительській, 11. Він і досі є загадкою для багатьох мешканців дому. Хто саме спроєктував цей дім і досі не можуть визначитись. Передрукували чужі помилки. Як міг проєктувати Вадим Катеринчук у 1912 році, який помер 1892 року? Чому не згадано, що сам власник Позняков був цивільним інженером і мав право проєктувати свій будинок? Він краще виглядає там, де 5 поверхів. По улице Лукьяновской, 81, тоже расположен дом-обманка с разными уровнями этажности. Но он был построен гораздо позже и не выделяется архитектурным стилем. Там еще один похожий дом рядом, ближе к Ольге. Тоже вроде 2 этажа, а на самом деле больше. Прогулянку по незвичним місцям Києва можна об'єднати. Пройшовши з вулиці Трьохосвятительської, ви потрапите одразу на Михайлівську площу, де далі попрямуєте до Золотих воріт. Я не мала можливості потрапити усередину будинку, але ми з оператором знайшли цікаве місце – підвал, який збудований окремо від будинку. Ну що, заглянемо? Якісь тунелі. Куди ведуть ці тунелі, поки невідомо. Сьогодні в будинку обманці, як в старі часи, мешкають люди та орендують приміщення офіси. Щоб зрозуміти унікальність цього будинку легенди, радимо приїхати і подивитись все, що вас цікавить, на власні очі. Адреса будинку – вулиця Трьохосвятительська, 11. Наталія Чинталян, Олег Стойчик, Антон Кривобок. Правда тут лайв. Дорогі глядачі, для того, щоб завжди бути з нами, подивитися, що сьогодні пророкували вам зірки, скільки людей зі шоу-бізнесу завітали до нашої класної, яскравої студії, у вас є можливість все це переглянути на нашому YouTube-каналі. Так, і обов'язкова умова, аби вчасно все зрозуміти і побачити, увімкнути дзвіночок. Це важливо. Музика.